Привіт! Тебе вітає команда «Пріоритет». То ми – підприємці, які успішно розвиваємо свій інтернет-проект, співпрацюючи з міжнародною компанією. І все це ми робимо через інтернет. Маєш сумніви? Тоді я сьогодні в цьому відео познайомлю тебе з нашими успішними партнерами, які також колись сумнівались. Я Вікторія Скаленко із Кременчуга. За 3,5 месяца вышла на доход от 7000, получила премию 1500 долларов и побывала в Хорватии. Я Подлесная Ольга с города Харьков. После декрета уволилась с банка. Благодаря компании посетила две страны, Египет и Турция, получила также премию 1000 долларов. Я Заник Оксана из города Львів. Прийшла в проект, будучи мамою в декреті. До декрету я працювала на державній службі, за освітою я юрист. За час роботи в компанії Oriflame я вийшла на доходи вдвічі вищі, ніж на державній службі, тому звільнилася і працюю тут успішно. Також я отримала 1000 доларів премію від компанії Oriflame. Я Савляк Наталя з Львівської області. Отримала тільки преміями 5500 доларів і була 3 рази за кордоном за рахунок компанії. Це Єгипет, Туреччина та Хорватія. Анастасія Данілюк. Київська область. Я на даний момент мамочка в декреті і працюю з двома маленькими дітьми. І за те время я вже стала частним підприємцем, побувала в двох странах за счет нашої компанії Oriflame. Це Турція і Хорватія. Я Лена Галян. Будучи в декреті, знайшла ось цю прекрасну можливість заробляти. Зараз я закритий директор, отримала вже 1500 доларів премії, побувала за рахунок компанії в Хорватії. Буквально тиждень тому я звільнилася з керуючої посади керівника відділення. І по тій причині, що заробляю вдвічі більше тут, саме в нашій компанії. Я Федорова Каріна, я з міста Кременчу. Я являюсь самим молодим предпринимателем в проекті «Пріоритет». Вот за год работы активной посетила 3 страны, это Австрия, Германия и Хорватия, а также получила премию суммарно 1500 долларов. Стразина Татьяна, город Николаев, пришла в проект, будучи в первом декрете. Сейчас на данный момент нахожусь во втором декрете уже с двумя детками. Являюсь директором компании, получила 1500 долларов премии. На данный момент мой доход около 7000 гривен. Дана Лисюк, Івано-Франківська область. Будучи партнером команди «Пріоритет», я вийшла на дохід від 10 тисяч гривень в місяць, отримала премію 1500 доларів та купувала за рахунок компанії в Хорватії. Віта Швець, я з Вінницької області, з маленького городка. Но, несмотря на это, я смогла реалізувати себе в нашому проєкті «Путешествую за границу» за счет компанії. Була уже в Анталії і також побувала в Болгарії. Посещаю такі круті мероприятия. Я Тетяна Бенежевская з города Херсона. Построила бизнес с компанией Oriflame, с нашей командой. С компанией я получила 1500 долларов премии, путешествовала с границу в Хорватии и сейчас путешествую по Украине. Дополнительно я, конечно же, мама в декрете двоих дочь. И после одного первого декрета я уже не вышла на обычную работу, потому что я имею уже свой бизнес с компанией Oriflame. Тукова Ярослав. Ирина. Город Кременчуг, и у нас семейный бизнес. Друзья, за время сотрудничества с компанией Oriflame и командой «Пріоритет» наша команда уже имеет более 20 частных предпринимателей. Наша команда каждые 3 недели зарабатывает более 300 тысяч гривен. Наша команда суммарно получила уже премии на 25 тысяч долларов. И 9 стран посетили партнеры нашей команды. Поэтому, друзья, мы приглашаем вас вместе с нами на новый стиль жизни. Ты классный! У вас є сумніви, і в нас вони також були. Особисто я думала, без досвіду нічого не зможу досягти. Але наша команда дала все мені для того, щоб я розібралася і почала досягати цього успіху. Була переконана, що це лохотрон, але отримавши перший дохід на карту, мої сумніви розвіялися. Я вважала, що всі зарплати у тих, хто приходять першими. Ну, сейчас за 4 года работы доходы нашей компании, команды составляют более 300 тысяч гривен каждый месяц. А мне особисто здавалося, що потрібно продавати по каталогу, а достатньо просто звільнити звичайний магазин і купувати онлайн. Вам дорого? Наша компания заботится о людях, поэтому в наших каталогах более 2000 наименований продукции и есть продукты на любой кошелек. Я думала, что Oriflame очень дешевое качество продукции и дешевое, но проверив все на собственном опыте, я убедилась в обратном, что это очень классная продукция. Всегда говорила, что каждый второй уже в Oriflame и построить свой бизнес невозможно. Но нет, в нашем бизнесе всего лишь 10%, а остальные 90% еще ищут себя.
Я боялась критики окружающих, но спустя некоторое время большинство моих знакомых также зарабатывает, как и я. Мы с Алексеем вместе дружим, работаем. И раньше думали, что компания Reflame зарабатывает только одни девушки. На самом деле, это прекрасная возможность зарабатывать мужчинам по 1000 долларов. Разве вам такие деньги не нужны? Я думал, все это брехня, я выведу всю секту на чистую воду. Я начал шукать подвох, сразу в Вибенце шукал, потом в Хорватии шукал. Скрізь шукаю, поки що не знайшов.